Вітаю, друзі! Вчора Україні вдалося повернути ще 193 герої з російського полону. Це успіх, це справді успіх. Бо були звільнені військовослужбовці, які захищали країну на Луганському, Донецькому, Харківському, Вирізькому і Курських напрямках. А переважна кількість з них незаконно утримувалася в Чечні. І знову жодного азовця. Знаєте, вчора був допис заступника командира першого корпусу Національної гвардії, одного з командирів Азова, Святослава Паламаря-Каліни, який написав, і це було зрозуміло, це допис, який просто проникнений болем, пропитаний болем. Скільки ще нам будуть нав'язувати це мовчання, пише він. Не говоріть про Азов, це зашкодить обміну. Мовчіть, як буде краще. Не виходьте, не підіймайте тему. Розголос лише шкодить. А ще це абсурд. Мовляв, ворог спеціально не відпускає, бо ми говоримо. Ви серйозно? Правда в тому, що мовчання ніколи нікого ще не врятувало. Мовчання – це зручність для тих, хто не хоче діяти. Так усі радіють кожному обміну. І всі вдячні за кожне врятоване життя. Але ця радість не скасовує відповідальність перед героями оборони Маріуполя. Мовчання – це стирання людей. Азовці – це не тема, яку можна приглушити і забути з часом, як би не хотілося декому. Так не буде. І найбільше втомлює навіть не складність ситуації, а це нескінченна брехня навколо неї. І оце написав Святослав Паламар, позивний Калина. Знаєте, це дуже дивна ситуація. Тому що так, ворог не хоче обміну, а він взагалі нікого не хоче обмінювати. Але ми бачимо і інше. Коли щось потрібно владі, вона обмінює. А інколи просто, якось ставиться до цього так, ні, так ні. Більше того, дуже цікаво відбувається, коли тему взагалі замовчують. Я деякий час назад згадував, як колись ми з Васвасом на Запоріжжі, в Білогір'ї говорили про те, хто чого боїться на цій війні. З нами був 603-й, я не можу пригадати, дійсно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що він казав, що найбільше він боїться потрапити під сонцепек. Ми бачили, як працює сонцепек біля Чарівного, це страшне. І от у людини тоді з'явився цей страх потрапити під сонцепек. Ми бачили, що відбувається з людьми, які потрапляють під нього. І він сказав це. А Васвас сказав, що його справді лякає думка, що він може втратити на війні зір. Бо він дуже хотів повернутися до Криму і дуже хотів побачити свій Крим. І він воював, щоб Крим повернувся під контроль України, щоб вибити росіян. А я сказав тоді, що боюся потрапити у полон. Це правда. Тому що будуть катувати, запитав мене тоді Васвас. Ні, це точно херова історія, сказав я, але ні, бо якщо я потраплю в полон, то хера мене зелені будуть обмінювати. І я згнию в тому полоні. А ще я добре знаю ниці з цієї влади. Тому б не був здивований, якщо б вони на позицію навели кацапів, не здивований. Васвас тоді заржав і сказав, ти, хлопцям, про це не кажи, бо ніхто не захоче бути поряд з тобою і підходити до тебе. Нафіга це потрібно? 4 роки минуло з того часу. Васваса вже немає, на жаль, він віддав життя на Донбасі 13 січня 2023 року. А я ту розмову пам'ятаю, як сьогодні. І, до речі, думки своєї теж не змінив. Більше того, я впевнений, що якщо б я потрапив у полон, на Банковій відкрили би пляшку. Я добре пам'ятаю, як помер нардеп Поляков, який прийшов зі слугами народу, і Третьякова, та, яка писала про бракованих українських дітей, написала, що ворог здох, або одним ворогом менше, це радість, щось таке. Це їх світогляд. І не тільки слуг або прислуги, а й господаря. І його обслуги теж. Вони б раділи і тішились. І для них це не в пріоритеті. Але хочу нагадати, що саме президент
Президент казав, що декілька місяців ми вас повернемо. Саме президент розповідав про те, що буде можливо вивести в третю країну. Саме президент. І ще декілька людей наповнювали інформаційний простір, що ні, ми їх всіх повернемо. А зараз, коли ви останній раз чули від президента щось про азовців? Коли ви останній раз чули від президента, що будуть повертати азовців? А тепер уявіть собі, що замість азовців в полон потрапили Єрмак, Баканов, Міндіч, Чернишов. Уявили? Уявіть, які обміни були б неймовірні і обмінювали. Це Сталін лейтенанта на фельдмаршала не обмінював. Зеленський обміняв би все, що йому потрібно, на ту кількість, яка, як ви сказали. Чи я вважаю, що Зеленський не хоче обмінювати азовців? Ні, не вважаю. Він хоче. Але він хоче, щоб це сталося само собою. Бо інакше він би сраку свою рвав для того, щоб обміняти. Комунікував би з Саудівською Аравією, говорив би з Дубаї, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, обіцяв би будь-яку допомогу військову, навіть ті ж самі дрони, і навіть без націнки і шлагбаума, аби вони допомогли обміняти азовців. Або ставив би завдання набити офіцерський обмін, після якого б росіяни погодились. І це, до речі, можливо. Тут головне розуміти, що ти робиш. Баканова б обміняли, Єрмака б обміняли, Міндіча б обміняли, тому що, все ж таки гаманець. Багатьох інших теж би обміняли. Мене б не обміняли 100%. Навпаки, я впевнений, що б ще й доплатили. Я б дійсно згнив би там би десь в казематах або в лагері, але ж розумію, що для них я ворог. А азовці для Зеленського не Баканов, не Міндіч і не Єрмак. Бо інакше б був би інший обмін. Бо інакше б ми побачили геть інший результат. Бо інакше б Зеленський би не мовчав про азовців, як мовчить про перемогу або мобілізацію. Бо це незручні для нього теми. А він не згадує те, що йому незручно. Чи дійсно заважає ворог цим обміном? 100%. Я впевнений в цьому. Бо вони розуміють це. Але чи є інструменти для цих обмінів? Так само є. І, на жаль, не прикладається максимум зусиль. На жаль, з кожної праски не лунає про повернення азовців. На жаль, президент на кожному заході не говорить. На жаль, президент публічно не звертається до всіх, від Папи Римського до Трампа. І не розповідає про те, що поверніть азовців, бо це важливо. Бо це захисники України, яких він своїм наказом відправив у полон. Наказом Верховного Головнокомандувача. Відповідальність – це те, що дуже не любить Зеленський. Так само, як він не готував країну до повномасштабного вторгнення, готував до шашликів і не хоче нести за це відповідальність, хоча згідно закону у разі загрози вторгнення, Верховний Головнокомандувач, президент повинен запровадити військовий стан. Це закон України. Він цього не зробив. Більше того, він запропонував готуватися до шашликів. Через ці шашлики азовці сьогодні в полоні. Їх піддають тортурам. Вони проходять через скажені іспити. Але ми повинні їх повернути. І це для розуміння. Бо якщо мовчати, то мовчання дійсно вбиває і не допомагає обміну. Президент повинен прикласти максимум зусиль, щоб азовці повернулися до України. Але щось, ані слів, ані дій з цього питання ми не бачимо. Висновки напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього питання. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Окрема подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Бо тільки ЗСУ є запорука того, що у України є майбутнє. Тож,
гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І от тоді у України буде справді гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.